Засуджений у Росії українець Станіслав Клих перебуває в обласній психіатричній тюремній лікарні Магнітогорська. Про це напередодні повідомила російська правозахисниця Тетяна Щур. За її словами, бранець почувається краще, дозволу на шпиталізацію він не давав, а це, зазначає Щур, суперечить словам тюремників. Правозахисниця припускає, що ув'язнений перебуває під дією седативних препаратів. Сам Клих розповідає, що йому роблять, цитую, якісь ін'єкції.